Зажурився кіт. Йосип Шелепець. Зажурився кіт, серце тиснуть болі. Вчитися не хочуть кошенята в школі. Виліз кіт на плід, хмурить сиві брови. До книжок не мав кошенят любові. Наче хмара кіт, спину гнуть турботи. Що ж то з кошенят вийде без охоти? Як же отакі в світі розберуться? Геть усі з незнайків, тільки насміються.